серед безкраїх просторів переорених земель. Серед мережі міст та промислових гігантів причаїлися останні острівці колись величної екосистеми – степу. Торські степи, розташовані на Донеччині, є яскравим прикладом краси степів України. Сотні видів степових рослин та тварин формують і підтримують середовище нашого існування та наповнюють життя природною красою. На жаль, людина доклала максимум зусиль, щоб степ не залишався степом. Щоб зникала його флора і фауна. Щоб пересихали його річки. Щоб степ перетворювався на пустелю. Останні степи вижили, але чи виживуть вони разом з нами в найближчому майбутньому, залежить лише від нас. Створений на Донеччині в суворі часи перший вітчизняний, повнометражний, науково-популярний фільм про людину та степ. «Торські степи. Життя, смерть, воскресіння».